Доброго дня. Доброго вечора. Дякую вам, що у вас знайшлися сили прийти послухати про академічну доброчесність. Я спеціально вивела на екран тему моєї доповіді, вона дуже така інтригуюча, я сподіваюся, для вас. Організатори конференції висловили таке побажання, щоб в темах доповідей була якась родзинка, яка привабила людей. Насправді тут є дві родзинки, які мали привабити значно більше людей. Перша родзинка – це так званий особливий підхід, а друге – це те, що виховання академічної доброчесності, а не навчання. Ну, напевно, другу родзинку можна зрозуміти навіть без будь-яких пояснень. Академічна доброчесність – це не предмет, як хімія, чи історія, чи українська мова, це швидше стан душі. Вибитися із цим, так? І саме тому академічну доброчесність потрібно виховувати, а не навчати її. І це дуже принципова теза. А інша теза – це так званий особливий підхід. В чому він може полягати? Спочатку я хочу саме звернути увагу на те, в чому може полягати специфічно український підхід до виховання академічної доброчесності. Ми живемо з вами в умовах постійної кризи. Це криза соціальна, криза економічна, криза політична. І в умовах такої постійної кризи у нас з різних приводів виникає бажання взяти готові зразки, ті, які є, наприклад, у Сполучених Штатах Америки чи в країнах Західної Європи, і просто використати готовий досвід, тому що він уже апробований. Але давайте подумаємо над цим навіть суто теоретично. Чи можливо приживити на нашому ґрунті ті здобутки, які є в країнах розвинених, там, де є певні такі традиції академічної доброчесності, або якісь інші важливі речі, яких в нас немає. Навіть теоретично це неможливо. І тому наш особливий підхід до виховання академічної доброчесності має полягати у тому, що ми не просто запозичуємо те, що вже є готове, а поєднуємо цей досвід. Він, безумовно, для нас корисний, але ми все-таки його трохи модифікуємо і поєднуємо з якимось нашим власним досвідом. Чи є в нас такий досвід власний? Ну, якщо задати питання так, чи є в нас досвід, пов'язаний суто з академічною доброчесністю, це можна зрозуміти неправильно, тому що поняття саме академічна доброчесність у нас фігурує не так давно і нібито й досвіду немає. Але якщо говорити не про академічну доброчесність в цьому вузькому сенсі, так, а от досвід якогось виховання порядності, чесності є в нас? Безумовно, є. І в нас традиції дуже глибокі. Наприклад, люди старшого покоління, бабці, дідусі, завжди говорять, а ми в радянський час не списували. І це, напевно, не є дуже абсолютизовано. Насправді ж списували менше, навіть якщо і списували. Погодьмося з цим. Але сьогодні в умовах української державності ми чомусь ігноруємо той досвід, який вочевидь був, або недобачаємо його. А потрібно його знову актуалізувати і використовувати, і поєднувати вочевидь ті моделі західні, які нам пропонуються, із цим нашим власним досвідом, який відображає нашу специфіку. У продовження цієї теми. Ось навесні цього року моя сестра, співавторка курсу з академічної доброчесності, презентувала методичку в Сполучених Штатах Америки. А після того презентацію англійською мовою було оприлюднено в мережі. І ось дуже цікавий аналіз того, в яких країнах зацікавилися цією презентацією. Мене особливо вразили Філіппіни. Виникає запитання, що поєднує Україну і Філіппіни? На перший погляд, можливо, нічого, але мій такий висновок не просто вважає, що ми знаходимося десь приблизно на одному тому самому щаблі розвитку, і це породжує, відповідно, якісь однакові проблеми, хоча б у чомусь. І саме тому така віддалена від нас країна шукає вирішення своїх власних проблем, наприклад, в Україні, що дуже цікаво. Оскільки наша криза, вона швидше світоглядна, аніж просто якась там криза практики вчительської, чи це практики навчання, чи це практики засвоєння цього предмету, то
і вирішення цієї проблеми, можливо, у нас повинно бути поставлено якось глибше, аніж, наприклад, у Сполучених Штатах Америки. Що мається на увазі? Ну, ми всі живемо в умовах такої постійної кризи, яка ніколи не завершується, так? І перед нами от цей виклик такий постійний стоїть. І наше завдання в багатьох випадках – це достосуватися до тих викликів, які є, так? І от простий мотив – вижити, так? Вижити мені, вижити моїй родині. І це змінює свідомість, погоджуєтесь. Тому що, якби не було такого мотиву вижити, я, можливо, вчинила по-іншому. Але зараз у мене така мотивація є, і це поглиблює певні мої такі світоглядні зміни, деструктивні, так? Коли я вже думаю зовсім не в тих категоріях, в яких би мені хотілося думати. І отже, виховувати академічну доброчесність у середній школі варто з використанням певних філософських підходів. Ну, виникає одразу запитання, що це за такі підходи? І ось у світовій практиці, і навіть у нашій вітчизняній традиції, насправді такі підходи є. Давайте з вами згадаємо спадщину Василя Сухомлинського. В нього є ідея про уроки мислення. Коли ми закликаємо учнів не просто засвоїти той матеріал, який ми готові їм даємо, так? А подумати над тим, поміркувати над проблемою. І це є вирішення, по суті, багатьох наших проблем. Так, я думаю так, а ви можете думати про це зовсім по-іншому. Давайте поміркуємо з вами про те, варто чи не варто бути чесним у школі. І діти дадуть багато різних відповідей, варто чи не варто, але потрібно дослухатися до того, які відповіді саме прозвучали. У світі, у світовій практиці дуже ефективна методика або навчальна програма «Філософія для дітей» Меттью Ліпмана, яка, по суті, в багатьох своїх положеннях нагадує оці уроки мислення Василя Сухомлинського. Філософія – це мається на увазі не якийсь адаптований для дітей курс з філософії, а ідея філософування, так? Тобто та сама ідея, що й в Сухомлинського, ті самі уроки мислення, коли ми просто задаємо проблему, а давайте її вирішимо разом, так? Без готової відповіді. І третя складова, яку я виділила, це концепція вчителя Незнайки, видатного французького філософа Жака Рансьєра. Його праця «Вчитель Незнайко», перекладена на українську мову, вона насправді досить складна для прочитання, але там є блискуча передмова Андрія Репи, яка дуже чітко передає зміст цієї праці. І відповідно, хто такий вчитель Незнайка? Ну, з мого власного досвіду, от у школі, як викладали мені вчителі предмети, що вони знають все, так? Позиція «я знаю все». А от мета учня – це ну, дотягнутися до вчителя. Так? Ще глибше це відчувається в університеті, тому що ну, в школі в мене було багато дійсно дуже хороших педагогів. В університеті такі не трапилися. І оця дистанція, що от я знаю, я такий блискучий спеціаліст, а ви тут ніхто. Чи це правильна дистанція? Чи закликає, чи сприяє вона тому, що дитина починає мислити? Ні, вона навпаки сприяє тому, що я усвідомлюю, що я не гідна, я до цього рівня не доживу високого і так далі. Отже, зміна ролі вчителя, коли вчитель – це швидше друг для дитини, те саме, що, наприклад, до чого закликав Іван Франко. Краще візьміть школяра за руку, виведіть його на природу і поговоріть з ним про проблеми якісь певні. І ви побачите, що результат значно ефективніший, аніж якщо я буду з позиції ментора йому говорити про якісь важливі речі. Отже, певний філософський підхід до вирішення проблеми, який вимагає зміни ролі викладача. І, напевно, перебудуватися зразу не вдасться, тому що це приходить з досвідом, але це, на мою думку, дуже корисний досвід, який відображає передові методики сучасної педагогіки. І нарешті, третя компонента особливого підходу – це те, що, на мою думку, у пропаганді ідей академічної доброчесності варто рухатися від позитиву до негативу, а не навпаки. От якщо ви колись відвідували якісь заняття з академічної доброчесності, і, наприклад, якщо ти, в принципі, щось знаєш і не дуже уважно слухаєш, в тебе складається така схема – академічна доброчесність,
академічна недоброчесність, плагіат. Тобто ми намагаємося спопуляризувати академічну доброчесність, згадуючи одразу недоброчесні речі. І завжди у нас фігурує тут плагіат. І ось, напевно, більшість із вас були, наприклад, на презентації пані Марти та пані Юлі о 15-й годині. І пані Юля там дуже багато цікавих слайдів запропонувала. Наприклад, про те, як було покарано президента Угорщини, коли було виявлено його плагіат в його роботі. Або, наприклад, як було покарано ту дизайнерку, яка вкрала творчість Марії Приймаченко і прикрасили таким чином літаки фінських авіаліній. Давайте, моє перше враження, як і враження пані Юлі, і враження всієї аудиторії було таке, так, це дуже красиві приклади для того, щоб показати академічну доброчесність. Але потім ось я посиділа ще на одній секції, але пригадала ці слайди і подумала, ні, це зовсім про інші речі були слайди. Давайте з вами подумаємо. От президент Угорщини був покараний. Це про академічну доброчесність? Ні, це про те, що існує певний суспільний контроль. Це вже покарання і вже ствердження того факту, що він плагіатор. Що ми таким чином, коли показуємо цей слайд, пропагуємо дітям? Ми їх ознайомлюємо з фактом, що можна досягти рівня президента держави і вже аж на цьому рівні його покарано. Але головна ідея, яка фігурує в цій сфері, пов'язаної з академічною доброчесністю, що або ти, грубо кажучи, не крадеш, і тоді ти цього дотримуєшся все життя, або якщо ти вкрав, то значить ти це робив і до того. І отже, це не критика слайду, так? Це критика, верніше, не критика, а я хочу показати, що про академічну доброчесність потрібно говорити дуже обдумано, тому що це така тонка матерія, що навіть дитина зможе по-різному проінтерпретувати те, що ми говоримо, так? І ось те, що, наприклад, мені особливо, я думаю, неправильно, це, але це ж моя суб'єктивна думка, це показувати такі речі в комплексі, так? От. Одна людина стала аж дизайнеркою і досягла того рівня, що фінські авіалінії вона оформила. І аж тоді була покарана. Інший став президентом. І аж скільки 100 років його плагіат був виявлений і він був покараний. Це показує певний комплекс, що навіть плагіатуючи, ми можемо досягти високого статусу суспільного. І може так бути, що це буде покарано, а може так бути, що це не буде покарано. І отже, висновки з цього можна зробити протилежні. І тому вся складність от виховання академічної доброчесності, як навіть це демонструють наші секції з академічної доброчесності, в тому, що на будь-яке питання можна дивитися з різних поглядів. І це стосується навіть наших дітей, адже не варто їх недооцінювати і думати, що, наприклад, на рівні середньої, а тим більше старшої школи, вони щось не зрозуміють. Вони навпаки, я думаю, зрозуміють дуже багато і навіть побачать те, що ми не бачимо. Отже, особливий підхід, він не розроблений, так? Але ось оця ідея, як вигадати так, як це відповідно укласти в певну програму, щоб ми говорили про певні позитивні речі, не згадуючи про той плагіат. Так? Тому що коли ми, наприклад, у молодшій школі згадаємо плагіат, це означає, що ми самі сказали дітям, що є плагіат. Поцікавтеся, будь ласка, слово то красиве, що це таке. Так? Отже, говорячи про академічну доброчесність, бажано це робити так, і цьому дуже сприяє філософські підходи. Тобто говорити в таких загальних світоглядних термінах, щоб не згадувати академічну недоброчесність, аж доки в класі не з'являться прояви цієї академічної недоброчесності. Але вже коли ця недоброчесність є, отже тоді рухатися далі, так, вже від висоти вниз падати, але вже тоді говорити про цей плагіат і так далі. З цим підходом особливим можна не погоджуватися, але, на мою думку, головна ідея та, що ми не повинні відмовлятися від тієї спадщини, яка у нас є.
що ми просто повинні звернутися до джерел, як це не банально звучить, і цікавитися тим, що є в нас, тому що воно розроблено вже під нас. Безумовно, що ви не знайдете у філософії Григорія Сковороди терміна «академічна доброчесність». Але все його життя доброчесне, його ідея сродності праці – це все те, що може бути інтерпретовано хоча б якось приблизно поруч із ідеєю академічної доброчесності. І тому я саме роблю акцент на тому, що ми зверталися до вітчизняної педагогічної традиції. Отже, у вересні місяці в школах розпочнуться дуже складні такі процеси, різні перевірки. І я вже думаю, що ті люди, які працюють у школі, які займають якісь посади, вони з острахом чекають вересня-жовтня місяця, коли будуть якісь інституційні перевірки. І тому я пропоную восени цього року зробити певні такі кроки, які будуть сприяти впровадженню курсу академічної доброчесності, тому що насправді те, що чекає школу, це буде дуже складний процес, дуже тривалий час потрібно для того, щоб впровадити ці речі. Але можна зробити кроки, які одразу ж полегшать життя. І отже, насамперед, це потрібно зібратися всім шкільним колективом і обговорити, власне, те, чого ви хочете досягти. Ось у нас щойно перед цим була сесія про командні проекти, і там була така головна ідея, що головне – це точно знати, що ти хочеш досягти. Я пропоную оцей навчальний рік поточний присвятити тому, що просто шкільний колектив з'ясував, а що саме він хоче отримати в результаті. І ось перше питання, щодо якого потрібно дійти згоди, це питання, як саме викладати цю академічну доброчесність. Справа в тому, що у вишах ситуація значно простіша, там запроваджено окремі курси, які по-різному можуть називатися, але стосуються академічної доброчесності. Але я думаю, що в школах це не буде досить таки працювати, тому що в дітей складеться хибне враження, що це просто предмет. Так? І відповідно буде увага до цього, як до предмета, який може бути або цікавий, або нецікавий, але що це не щось більше за предмет. І отже, щодо цього питання потрібно дійти дуже чіткої згоди, чи ви хочете впровадити курс з академічної доброчесності, чи ви хочете діяти іншим шляхом, тобто окремі елементи курсу подавати на різних предметах. Хтось на українській літературі, хтось на уроках математики, наприклад. У вас може одразу виникнути запитання, як можна говорити про доброчесність на уроках математики. Ось, наприклад, якщо ви поцікавитеся, ну, математика для молодших класів, так? І там завжди якісь задачки про гудзики, ну, якісь такі речі, які, ну, несерйозні. А, наприклад, можна задати замість цих задачу з підтекстом певним, моральним. Наприклад, моя мама пішла на базар, купила 2 кілограми огірків. Повернулася додому, переважила, і виявилося, що їх кілограм 700 грам. Як називається це явище? Так? Дитина повинна дати оцінку. Це явище нечесне, це явище недоброчесності. Це вже пропаганда академічної доброчесності. І вже тоді, наскільки переважили мою маму на базар? Так? І дитина вирішує задачку. Але таких елементарних задач можна зробити дуже багато. Просто задатися конкретно цим завданням, щоб, наприклад, з математики ці задачі були наповнені певним моральним змістом. І, відповідно, це тоді процес піде дуже легко. І пропаганда буде як на уроці математики, так на уроці української літератури, де є, відповідно, дуже багато прикладів нашої класичної літератури, які можна використати для пропаганди доброчесного життя і так далі. Як контролювати недотримання або дотримання цієї академічної доброчесності? Насправді це ключове питання, так? Тому що на сьогодні ми спостерігаємо такий, на мою думку, хибний процес, коли це явище просто ніяк не контролюється. У нашій методичці, яку я оприлюдню трошки пізніше, ми пропонуємо з сестрою, моєю колегою, запровадити так звані оцінки з брехнею. Тут використано досвід Всеволода Нестайка і його твір «Одиниця з обманом».
Хоча, якщо ви ще раз перечитаєте цей твір, ви зрозумієте, що, напевно, Всеволод Нестайко використовував якийсь досвід свого власного життя, і що дійсно йому трапилася така передова вчителька свого часу, яка намагалася контролювати недоброчесність. Сьогодні, на жаль, ми не маємо змоги обговорити з ним цю тему, але це вже є готовий досвід того, що насправді оцінки можуть бути доброчесні і недоброчесні. Суть у тому, що просто якусь позначку вигадати, яка б символізувала цю недоброчесність. Цей метод Всеволода Нестайки я активно використовувала протягом багатьох років, тобто ставила позначки з оцінками, оцінки з позначками, вибачте. І це дуже ефективний насправді метод, тому що, як правило, ми забуваємо постійно, ну здається, це недоброчесна робота. Довести цього я не можу, але я через деякий час це забула. Якщо я ставлю позначки, тут недоброчесна робота, і через урок знову недоброчесна робота, а потім знову недоброчесна робота, це вже тенденція, так? Значить, я повинна краще придивитися до цієї дитини, тому що знаю, щось не гаразд. І, як правило, якщо краще придивитися, а потім ще раз проаналізувати її роботи, письмові, наприклад, ти побачиш, що так, ти не помилився в своїх якихось судження, ця дитина дійсно, наприклад, повністю плагіатує або ще займається якимись речами. Але суть у тому просто, що це контрольований процес, тому що поки цих позначок не було, ти просто суто по-людськи забуваєш, що насправді в мене була така підозра, але я вже забула. А інколи бувають і такі рідкісні випадки, коли підозри були необґрунтованими, коли, наприклад, була одна позначка, а потім вона зникла. І все, це означає, що підозра не обґрунтована, і мені, як людині, соромно, що я подумала про свого учня чи ученицю погано. Треба, значить, бути кращою людиною. Але стосовно цього, кожен шкільний колектив повинен дійти якоїсь власної згоди, так? Тобто, вчителі школи можуть вигадати якийсь свій власний спосіб контролювати академічну недоброчесність. Тут найширше поле для діяльності. Це може бути і досвід Нестайка, це може бути якийсь ваш власний досвід, який ви насправді використовували, але, наприклад, не оприлюднили. А тепер оприлюдните, так, його буде використовувати уся школа. Нарешті, коли ми говоримо про академічну доброчесність, ми весь час говоримо про кодекси честі. І до слави наших шкіл, не знаю, чи до слави в лапках, чи без лапок, у нас вже в більшості шкіл є кодекси честі. Однак аналіз цих кодексів виявив, навіть побіжник, що насправді їх писали не дуже сумлінно, що це було зроблено для того, щоб поставили галочку. Так, треба кодекс честі, мати вам кодекс честі. Але це просто красиві фрази, які ні до чого не ведуть. Що означає бути людяним, бути чесним? Чесність – це таке поняття, дуже його можна по-різному інтерпретувати. Це не конкретне пояснення, що ти маєш робити. І отже, навіть якщо, можливо, вже є кодекс честі в вашій школі, на нього варто поглянути ще раз. Насправді, це потрібно робити протягом досить тривалого часу. Не потрібно поспішати, щоб це вже було готово у вересні місяці. Що я хочу цим сказати? Приклад з життя, щоб ви зрозуміли, що я хочу проілюструвати. От я зараз працюю в науковій установі. Тиждень тому на вченій раді там висунуло керівництво пропозицію, що давайте для покращення результатів будемо вимагати від кожного кандидата наук 6 статей у фахових виданнях щороку, а від докторів наук 8 статей. Насправді це дуже багато, для порівняння в тих інститутах, які працюють в системі Академії наук, вимагається 2 статті від доктора, від кандидата протягом року. Половина членів вченої ради, від якої залежить рішення, це буде 6,8 статей чи не буде, це є представники установи. А половина – це люди з інших установ. Як ви вважаєте, хто проголосував за ці 8,6 статей? Ті, хто прийшов, тому що їх це не зачіпає. А ось ті, хто працює, боролися до останнього, щоб цього не ухвалили. На жаль, їм не вдалося. Справа в тому, що коли буде розроблятися кодекс честі не для галочки, а
це завдання шкільної адміністрації – переконати свій колектив, що це буде діяти, що це якась ефективна дія, а не просто якісь твердження безмістовні на папері. Представники вашого колективу будуть боротися до кінця за те, щоб там були ті речі прописані, щоб ви виглядали красиво, так? Щоб там не було чогось зайвого. Але це буде дуже чесно, дуже справедливо, так? Тоді всі будуть задіяні у створенні кодексу честі. Не вчителі, наприклад, української мови та літератури, які напишуть його красиво, а всі вчителі, які будуть зацікавлені в тому, щоб там були написані ті речі, ті практики, на які вони погоджуються насправді. Щоб там не було тих практик, які вони не зможуть потягнути. І тому, на мою думку, щонайменше кодекс честі для вчителя потрібно розробляти протягом півроку. Звичайно, що це не може бути безкінечно. Безумовно, що ці кодекси вони будуть дуже схожими один на одного, так? Тому що їх будуть скеровувати, їх укладання вчителі, а вчителі вже мають схему приблизно розроблену в себе в голові. І вони будуть допомагати учням зробити це саме за такою схемою, яка прийнятна, яка працює. Але чим більше відмінностей у кодексах честі, тим краще. Це означає, що діти насправді приділили цьому увагу, тому що кожен клас, він відрізняється від інших класів, так? Там є особистості, індивіди. І один клас може погодитися, наприклад, на те, що представники класу можуть доповідати викладачеві, що хтось списує, а інший клас може на це не погодитися. І це буде дуже цікавий процес, насправді, навіть для аналізу вчительського, на що погодився і не погодився кожен клас. І це має бути тривалий процес у випадку учнів, щонайменше декілька занять, щоб вони прожили те, що вони виробляють, і за що потім вони будуть відповідати. Щоб це не був просто якийсь на аркушику тест, десяток, які нікому не потрібні. Нарешті. Що саме вимагати від учнів на кожному рівні навчання? Це дуже принципове питання. Що я хочу цим сказати з власного викладацького досвіду? Мені трапилася дуже гарна група одного разу в університеті. Я викладач історії. Майже всуціль одні дівчата і всуціль одні відмінниці. І мені така хибна думка сяйнула. А давайте я буду справді вимагати від них усе так, як це має бути в ідеалі. Ну, наприклад, щодо реферату. Тому що перший курс – це ще там є нюанси свої. Ну, діти вчаться, потім доходять до якоїсь досконалості. А тут мені сяйнула думка, що вже на першому курсі вимагати від них максимум. Що я зробила? Чого я досягнула насправді? Я досягнула абсолютно зворотньої реакції. Тобто, це було декілька разів істерики, відверті на парах, які були зумовлені тим, що от, якщо всім цього достатньо, що ви саме від нас хочете, замість того, щоб дотягнути дітей до якогось ідеалу, я викликала те, що мене просто по часу процес відчужує, так? Тому що, ну, або всі, або ніхто. Це вже кращий варіант. І тому я дуже закликаю вас, якщо у вас є якісь певна ініціативна група, яка хоче пропагувати ідеали академічної доброчесності, але вас небагато. Краще спочатку переконайте своїх колег, що це потрібно зробити, але не йдіть самі із цим до дітей, тому що результат може бути такий самий, як у мене. І отже, у вересні-жовтні потрібно проговорити, на якому рівні що ми вимагаємо, дійти до цього і одним фронтом діяти тоді стосовно дітей. І тоді ніхто не буде кращий чи гірший, всі будуть однакові. Чи доцільно контролювати проведення додаткових платних уроків у школі? Тема дуже дражлива. Тема якраз про світоглядну нашу кризу. Насправді, коли робилися огляди недоліків нашої шкільної системи, і ці огляди робили міжнародні організації, от платні додаткові уроки – це було їхнє основне зауваження, ключове. Що от в інших країнах це так не дозволяється, а в нас ці уроки проводяться дуже масштабно. Чи це правильно? Напевно, з певної позиції це правильно, хоча інколи це перетворюється на заробітчанство. Але це я не з метою осуду людей, це просто констатація факту. Однак, чи потрібно це якось контролювати і регулювати?
безумовно, потрібно, тому що інколи це перетворюється на незрозумілі абсолютно речі. Приклад із життя. У мене тітка викладає у музичній школі. І щороку вона оприлюднює таку проблему. Ось майже всю осінь вони у музичній школі не можуть скласти розклад занять. Тому що всі, починаючи з молодшої школи, вже в першому класі, ходять постійно на додаткові уроки. І тому ніяк не можуть потрапити в цю музичну школу. Моя тітка... Батьки не хочуть займатися, вони виконують домашнє завдання. Так, так, так. Це комплексна проблема, як правильно ви зазначили. Батьки хочуть зняти з себе будь-яку відповідальність. І їм легше заплатити за цей самий урок, коли вчитель донесе цей предмет. З іншого боку, моїй тітці дали ще таку відповідь. Ну, якщо ми не будемо водити мою дочку на математику в першому класі, то вчителька поставить їй погану оцінку. Так, немає зараз оцінок. Ну, ви зрозуміли, в результаті буде погана оцінка. І відповідно, всі розуміють, що це замкнене коло, так? І всі ми тут пов'язані, і всіх є інтерес якийсь певний. Але все-таки не треба цим зловживати, вочевидь. І, наприклад, я пропоную поговорити про це на загальних шкільних зборах, хоча б у тому сенсі, що шкільне керівництво може повідомити батькам, що вони мають право не погоджуватися на додаткові уроки, якщо вони цього не бажають. Звичайно, таке твердження, я думаю, воно не буде суперечити аж якійсь правді, що вони просто мають право не погодитись. Або, наприклад, що якщо ви хочете водити дитину на додаткові уроки, ви можете вибрати вчителя. І це навіть в чомусь буде логічно, тому що якщо на своєму уроці вчитель не доносить щось дитині, можливо, потрібно спробувати ще іншого професіонала, можливо, він зможе якоюсь своєю методикою чогось навчити. Тобто, я не закликаю припинити практику додаткових платних уроків, але просто закликаю якісь зміни внести, так? Хоча б показати батькам, що це не їхній святий обов'язок віддавати дітей на додаткові уроки, а що це є вибір. Хочете – водіть, а хочете – не водіть. І вирішуйте це в вашому сімейному колі, вирішуйте це раз з вашим педагогом. Так? Отже, як ви бачите, є багато дуже проблем, які потрібно вирішити не самостійно, кожен сам по собі, а вирішити на рівні шкільної адміністрації. Насправді цих проблем є дуже і дуже багато, це такі ключові. І головна ідея полягає у тому, що шкільний колектив повинен дійти згоди щодо того, що він має робити. І щодо того, яку ціль він собою ставить, наприклад, у поточному навчальному році. От, наприклад, у цьому році давайте розробимо кодекс честі. Так? У цьому році давайте, наприклад, дозволимо батькам вибирати, бажаєте ви, щоб ваші діти відвідували додаткові уроки, чи не бажаєте. А це зробити дуже легко, просто сказати цю фразу на батьківських зборах. І все. Однак, далеко не все залежить від шкільної адміністрації. І тут мені пригадується презентація курсу з академічної доброчесності у квітні цього року у Києві. Одне із запитань, яке прозвучало з аудиторії, одразу ж після презентації, це було таке питання. А що ви порекомендуєте або що ви очікуєте від Міністерства освіти, щоб воно зробило в цьому сенсі пропаганди академічної доброчесності у школі? Постановка питання дуже цікава, так? Постановка питання вказує на те, що ми свідомо чи несвідомо хочемо скинути з себе відповідальність на Міністерство освіти і науки. Погодьтеся, так? Що залежить від міністерства? Від міністерства залежить дуже багато. І я не чиновник, але думаю, що вони роблять кроки відповідні в цьому напрямку. Але що залежить від нас? Ось запитання. На мою думку, все залежить більшою мірою від вчителя конкретного, ніж від Міністерства освіти і науки. Давайте сформулюємо по-іншому запитання. Скажіть, будь ласка, чи є в нас такі директиви зараз, Міністерство освіти і науки, які от закликають нас закривати очі на прояви академічної недоброчесності, чи ще щось таке? Такого немає, так? Тобто в нас є поле для діяльності, робити все, що ми забажаємо, ну не все так, а в розумних межах педагогічних.
Але це означає, що дуже багато, 90%, на мою думку, речей залежать від нас, а не від Міністерства освіти. І тут слайд такий дуже маленький, коротенький, але насправді він дуже дорогий моєму серцю, тому що тут вкладено досвід дуже багаторічний. Отже, щороку у нас є 1 вересня, щороку ми або з першим класом знайомимося, або там, наприклад, з іншими старшими класами, і починаємо одразу ж викладати свій предмет. І тут мені сяйнула думка, з якою не погодилися, до речі, мої колеги, але я все одно її послідовно проводила. Замість того, щоб протягом першого тижня навчання розповідати дітям про виникнення цивілізації на території України, я їм розповідала про те, що їх чекає протягом мого курсу. Тобто, це дуже конкретні речі. Ми з вами навчаємося протягом одного семестру. Після цього буде екзамен. Звучить це банально. Для викладача це зовсім банально. Але ми повинні усвідомити, що ми викладачі і найбільш організовані представники із усіх наявних професій. Тому дуже часто, якщо ви аналізували, на які вакансії беруть викладачів, то це вітається, бути викладачем. Відповідно, я хочу сказати, що ви повинні окреслити на своїх заняттях одразу той шлях, який повинні ви пройти разом зі своїм учнем, від початку і до кінця. Нехай це буде одне заняття, нехай це буде два заняття, але ви побачите одразу ефект. Ви побачите, що людина вже йде цим шляхом цілком осмислено, а не просто блукає, так десь не знає, до чого звернутися. Нарешті, наголошувати на плинності часу. Дуже важлива теза. Знову ж таки, нібито всі і знають, що через 2 тижні буде контрольна робота. Але якщо щодня казати, через 2 тижні буде контрольна робота, через 14 днів буде контрольна робота, до контрольної роботи залишилося 7 днів, люди нарешті зрозуміють, що такої-то дати буде контрольна робота. Як це не дивно, але це дуже працює. Це один із найпростіших. Не працює. Ми в старших класах кажемо ЗНО. ЗНО. З 5-го класу. Це навіть в старій школі ще працює. Вони бояться ТПА. Але нам кажуть, не можна. Не можна. Вони не сплять. Початкова ланка не спить. Вони настільки бояться того ДПА, як вони. Скажіть, будь ласка, чи дозволяєте ви заглядати до журналу? В початковій школі так. Працює. Нарешті. Виявляти позитивне ставлення до дитини. Працює дуже, так? Я думаю, що взагалі варто відмовитися у педагогічному процесі від таких тверджень, що ти не спроможний, ти не здатна, так? Сьогодні ти зробила, так? Це непогано. Давай постарайся, на завтра буде краще. Але я думаю, що це може бути як заборона навіть звучати. Принижувати дитину в різних формах або висловлювати недовіру нашу до її якихось здібностей, тому що це з педагогічного погляду цілком неефективно. Отже, безумовно, вчителі і батьки мають бути рольовими моделями для учнів. Але давайте з вами подумаємо, чи зміниться щось для нас, якщо ми ознайомимо дітей з принципами академічної доброчесності. Зміниться дуже багато. З власного життєвого досвіду, щоб ви зрозуміли, що я хочу сказати. Під час навчання в провідному виші України я часто зустрічалася з такою практикою, що в нас рідко коли відбувалися заняття з англійської мови. І схема була завжди одна й та сама. Студенти, одногрупники мої чомусь боялися цих занять, вони тікали, я залишалася, приходила моя вчителька, вона не хотіла зі мною займатися, відводила мене в сусідню групу. В сусідній групі, і давайте задамося запитанням, чому там завжди були заняття і були студенти. Ну, на мене не вистачало часу, відповідно, я просто там сиділа, але безумовно, в дусі української доброчесності я маю оцінку відмінну. Запитання. Як я думала про це тоді, коли навчалася? Я не знала, що таке академічна доброчесність. І я сприймала вчительку як жертву обставин. Тобто винні студенти, а вона тут ні до чого. Зараз, як я сприймаю свого викладача? Вона не жертва обставин, так? Грубо кажучи, вона ж отримувала платню за уроки, яких не проводила. І отже, які б дії вчинила я сьогодні зі знанням академічної доброчесності, якби можна було повернути час назад?
дусі американської доброчесності я могла б просто піти і написати доповідну в деканат. В дусі особливого підходу до академічної доброчесності в Україні я могла б спочатку поговорити з вчителькою, що я піду в деканат, потім поговорити з одногрупниками, що я піду в деканат, але потім, третій крок, я пішла б в деканат. Отже, сьогодні я вже не сприймаю її як жертву. І те саме може відбутися з кожним вчителем, тому що учні від нас, можливо, не чекають дуже багато. А коли вони ознайомляться, що в нас теж є певні обов'язки, вони почнуть це якось контролювати. Це змінить їхнє ставлення до нас, якщо ми будемо недоброчесними. Чи погано це, те, що ми говоримо, що нас почнуть контролювати учні? Це страшно. Але не погано. Вони нас вже контролюють і весь час контролюють. Це відповідальність. Але це відповідальність. Так, це породжує нашу якусь додаткову відповідальність. А це вже зовсім не погано. А навіть дуже і дуже добре, коли ми будемо відповідати самі за себе. Як варто говорити про академічну доброчесність? Можна наводити історії з життя інших людей. А можна, і на мою думку, це навіть ефективніше, наводити життя, тобто історії свого власного досвіду. Говорити про те, що ми не ідеальні з вами, так? Ось я навчалася, я теж зробила помилку. Але сьогодні я це згадую, я це осмислюю, і мені дуже шкода, що я тоді це зробила. І ось такий конкретний приклад, коли ти виявляєш, що ти не ідеальна, так? Ти теж людина. Це дуже ефективно, тому що це не відштовхує людей від тебе, а навпаки приваблює. Вони бачать, що ти такий, як і вони, що ти можеш з ними говорити як друг, так? І відповідно вони можуть також зрозуміти, от ти зробила помилку, ти її усвідомила, і я зробив помилку, і я її усвідомив. І я думаю, що ти мужня, що зараз перед нами ти сказала нам про це. І я виявляю достатню мужність, щоб сказати тобі про свою помилку. Отже, говорити про академічну недоброчесність з дітьми потрібно в такому дусі дружньому, так? Не виставляти себе як якогось бога чи богиню ідеальності і доброчесності, а навпаки говорити про те, що ми такі самі недосконалі, як і наші діти. І я думаю, що це особливо ефективно у випадку підлітків, яких ми дуже часто відштовхуємо просто через неправильну постановку проблеми. І отже, розробка, яку я розробила разом із своєю сестрою, називається «Виховуємо академічну доброчесність в школі». Вона має дві складові частини. Це методичні вказівки для вчителів, а з іншого боку – робочий зошит, яким може послуговуватися кожен учень. Ця розробка буде у доступі у мережі десь на початку навчального року на сайті Проєкту сприяння з академічної доброчесності в Україні. Можна... Залежно нам не кинуть її? Так, вона у вас буде на ваших ручках. Я ж питаю, чи буде на першій? Так, на цій ручці першій зелені. Там розроблено матеріали для всіх рівнів навчання. Ви розумієте, що навіть теоретично це дуже важко було зробити, тому що хто працює з початковою школою, той не працює старшою і так далі. Але ідея закладена така, що на рівні початкової школи це ознайомлення за допомогою відповідно підібраних матеріалів з принципами академічної доброчесності. На рівні середньої школи це усвідомлення того, що вже працювали в молодшій школі. І нарешті у старшій школі актуалізація того, вже як певний моральний вибір конкретної дитини, в результаті того, що вона отримала на рівні молодшої та середньої школи. І нарешті одна ідея дуже важлива в нашій методичці простежується – це необхідність відмови від реферату на рівні молодшої та середньої школи і заміна реферату твором роздумом, який має досить чітку структуру. Ця структура не є наша якась придумка. Наприклад, якщо ви складали коли-небудь екзамени з англійської мови як іноземної, там, в принципі, в англомовних країнах така структура дуже популярна. Замінити багатолистковий, великий за обсягом реферат, який навіть суто теоретично дитина не може написати повністю самостійно і відповідно до всіх вимог, творами-роздумами на важливі для суспільства теми. На мою думку, це дуже корисна ідея, яку можна впроваджувати на різних заняттях насправді.
Те, що повинно з'явитися у цих творах роздуму, це тези на зразок «я думаю», «я вважаю», «на мою думку». Цих тез поки що, на жаль, у нас немає ні на рівні середньої школи, ні на рівні вищої школи. Але це якраз те, що відображає зміну парадигми. Це те, що відображає зміну парадигми навіть педагогічної. Якщо зараз ми цього не вимагаємо, ми, по суті, виховуємо конформістів. Те, що ми можемо з вами створити, це виховати нонконформістів, які мають власну думку. У Рональда Рейгана є таке блискуче висловлювання – ми цілком спроможні створити новий світ з нуля. Чи спроможні ми створити новий світ академічної доброчесності з нуля в Україні? Цілком спроможні, тим більше, що в нас не нуль, у нас є спадщина навіть того самого Василя Сухомлинського. Але просто потрібно задатися цією метою і подивитися на ті речі, які у нас є, з іншої перспективи. Дякую за увагу. Я скажу.